Які є антикорупційні органи в Україні та як вони взаємодіють? Розглянемо на прикладі корупційної історії. Це Вікторія. Вона працює директоркою на державному підприємстві, яке постачає деталі для Міноборони. Вікторія зобов'язана подавати щорічну декларацію за законом. Її перевіряє НАЗК. НАЗК – це орган, відповідальний за формування антикорупційної політики та запобігання корупції. При антикорупційних розслідуваннях НАЗК взаємодіє з Національною поліцією та ДБР, а у питаннях топ-корупції – з НАБУ. Під час перевірки декларації директорки Вікторії НАЗК виявило, що її статки не відповідають її заробіткам. НАЗК скерувало ці дані до НАБУ. НАБУ – це правоохоронний орган, який протидіє кримінальним корупційним правопорушенням топ-чиновників. Під час розслідувань САП стежить за додержанням законів детективами НАБУ. В НАБУ працює Олена. Вона детективка. Після дослідження ситуації Вікторії Олена з колегами виявила, що директорка є учасницею сумнівної схеми в закупівлях для Міністерства оборони. Її держпідприємство виграло тендер, де міністерство замовило будівництво фортифікацій, отримало повне зарахування коштів, імітувало діяльність, але споруди так і не побудувало. Щоб вручити підозри фігурантам, Олена потребує підтримки прокурора Віталія, який працює в САП. САП – це самостійний структурний підрозділ Офісу Генерального прокурора. САП активно співпрацює з НАБУ. Як виявилось, одна з незадекларованих машин Вікторії є дуже дорогою. Щоб вона її не встигла продати, прокурори подають клопотання в антикорсуд і просять накласти арешт на машину і передати її в АРМА. АРМА – це орган, який займається виявленням, розшуком та управлінням арештованими активами. Тож АРМА веде реєстр арештованих активів. ВАКС передає в управління АРМА арештоване майно. Головне завдання агентства – збереження економічної вартості цих активів. Після всіх цих подій історія широко розлетілася у пресі і, звісно, обурила звичайних людей. Щоб прояснити всі моменти, громадські ради при НАБУ, АРМА та НАЗК організували засідання, на яких інформували ЗМІ та громадськість про стан цієї справи. Громадські ради дають змогу громадянам впливати на роботу антикорупційних органів. Це своєрідний місток між антикорупційними інституціями та громадськістю. За цей час слідство зібрало достатньо доказів для обвинувачення Вікторії, і справу передали до Вищого антикорупційного суду. ВАКС – це Вищий спеціалізований суд, який розглядає корупційні справи щодо топ-корупції. ВАКС активно взаємодіє з САП, АРМА та НАБУ та є фінальною ланкою в антикорупційному розслідуванні. ВАКС розглядав справу протягом 15 місяців, вивчав і оцінював докази, заслуховував аргументи сторін. Зрештою, Вікторія отримує 5 років позбавлення волі. Після ув'язнення їй заборонено обіймати державні посади протягом 3 років. Як бачимо, органи антикорупційної інфраструктури взаємодіють між собою і впливають на результати роботи один одного. Таким чином створюється тісна екосистема, яка забезпечує реальну боротьбу з корупцією. Лише за повної незалежності та залучення професійних працівників вони здатні виконувати покладені на них функції. Не будь байдужими ти. Стеж за засіданнями, монітор рішення органів, контролюй і підтримуй незалежність системи. Стираємо корупцію разом.